Сьогодні будемо вирізати сніжинки. Я зараз покажу, що нам для цього потрібно. Звичайний листок А4. Тепер нам його потрібно скласти. Тут основне, щоб рівно скласти, тому що як ми не рівно складемо, сніжинка не буде вирізатися. Вона просто пірветься. Ось так ми її склали. Тепер на другий бік поворачуємо цією гладкою стороною. Так. Такий маємо трикутник. Ну, це вже можна квадратну стіжинку з цього робити. Щоб було кругло, нам потрібно ще її отак скласти. Все. Це менша сторона, тут більше. Тепер ми собі, хто перший раз вирізає, може промалювати ручкою для того, щоб повчитися. От на цій стороні, якщо ми намалюємо кругле, якщо отут намалюємо кругле, то сніжинка буде у вигляді квітки. Якщо ми намалюємо там якихось зігзаки, ну для першого разу можна малювати кругле. Тепер основне, ця границя йде і ця. Ми не повинні цю границю прорізати і цю не прорізати. Принцип сніжинки який? Спочатку з однієї сторони малюємо. От я малюю спочатку трикутнички, не доходя. Оцей трикутник я маю вирізати. Не дохідя до цієї границі. Тепер з другої сторони границя. От, хто перший раз вирізає, то краще з трикутників виходить. Оце, що я заштриховую, це ми повинні вирізати. І тут маленький, так? І тут маленька серединка. І тепер вирізаємо. Ось я вирізала її. Головне, що я її не прорізала боки. І розвертаємо. Це, якщо з трикутнички вирізати, то вона така незамислувата, але вона виходить гарно. Ось така сніжинка у нас виходить. Ось така. На білому. Красота.